8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських військових поранені минулої доби на Донбасі. Стан їхнього здоров'я середньої важкості. Зафіксовано 11 порушень режиму тиші. Ворог застосував артилерію 122-го калібру, міномети, гранатомети і кулемети. Окрім цього, на Луганщині зафіксований проліт трьох ворожих безпілотників через лінію розмежування. З опівночі порушень режиму припинення вогню з боку противника ще не зафіксовано. Там не пише, що це саме російське. Смертельне ДТП за участю хасидів на Київщині. Водій мікроавтобуса, який привозив 13 людей, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з автобусом. В результаті аварії один пасажир бусу, громадянин Ізраїлю, загинув. Паломники поверталися з Умані, де святкували Новий рік Рош Гашану. 19-річну полтавку Таїсію Петрову, яка з арбалета підстрелила двох вчителів, заарештували на 2 місяці. На суді дівчина заявила, що шкодує про свій вчинок, але причин не назвала. Натомість розповіла, навчалася у 3 різних школах і всюди потерпала від цькування. У поліції ще очікують результатів експертиз про наявність алкоголю та наркотиків у крові підозрюваної, також щодо її психічного здоров'я. Я міняла 3 школи. И в каждой из них были элементы буллинга, как со стороны преподавателей, так и со стороны детей. Почему именно сейчас? Но, к сожалению, я не могу на это ответить. Что это предложено Петрову Таїсії Владиславовне 9.05.2002 року наружу запобіг захід в виді тримання під вартою термін на 60 днів без визначення розміру застави? Майже 2800 нових інфікувань ковідом за попередню добу в Україні. Найвища статистика заражень у Києві, на Харківщині, Запоріжжі та на Буковині. Ушпиталили напередодні понад 1000 хворих. 60 пацієнтів померли від ускладнень. Від початку вакцинальної кампанії проти коронавірусу імунізували майже 10 мільйонів українців. Більш як 4 мільйони з них щеплені 2 дозами вакцини. Майже 600 тисяч нових випадків COVID-19 у світі за останню добу. Найбільше у США, Індії та Бразилії. Померли близько 10 тисяч інфікованих. Болгарія наразі має один з найвищих показників смертності від коронавірусу серед країн ЄС. Там вакциновані лише 20% населення. Країна посідає останнє місце в Євросоюзі з імунізації громадян. Щоб стримати поширення вірусу, уряд посилив карантинні обмеження. 10 центрів вакцинації у Греції підозрюють в оформленні фальшивих ковід-сертифікатів. Їх почали перевіряти після скандалу із підробками, який спалахнув у центральному регіоні країни. Там один з адмінпрацівників одержав доступ до електронної платформи і взявся реєструвати начебто щеплених. Наразі відомо про виготовлення 44 фальшивих довідок. У Греції за оформлення підроблених ковід-сертифікатів передбачений штраф 5 тисяч євро за кожен випадок шахрайства. Новий штам коронавірусу «Мю» вже в Туреччині. У 2 людей діагностували цю мутацію. Її вперше зафіксували в Колумбії на початку цього року. Нині тривають дослідження. Наскільки вона стійка до вакцин, невідомо. За словами міністра охорони здоров'я Туреччини, країна не запроваджуватиме додаткових заходів для боротьби саме з цим варіантом ковіду. Раніше «Мю» зафіксували у Великій Британії, Італії, Франції, Іспанії, Бельгії, США і Гонконгу. В Україні можуть запровадити жовту карантинну зону, якщо так вирішить комісія з техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій. Про це повідомили на засіданні Кабміну. За словами очільника МОЗу, роботу навчальних закладів не обмежуватимуть, якщо щеплені 80% педагогів хоча б однією дозою. Що ж до початку опалювального сезону, глава уряду запевнив, країна готова до зими на 80%. За встановлення тарифів на тепло відповідатимуть органи місцевого самоврядування. «Нафтогаз» пропонує теплокомуненерго блакитне паливо по 7 гривень 42 копійки за метр кубічний в рамках 3-річного контракту. Така ціна дозволяє місцевим керівникам не підвищувати ціни на тепло для населення в цьому опалювальному сезоні. Ми за цим будемо уважно стежити по кожному місту, по кожному регіону. Разом проти знищення Києва. 46 громадських організацій столиці оголосили про спільний марш проти свавілля забудовників за збереження історії і екології столиці. Як активісти збираються впливати на владу, знає Ольга Клюєва. Ми вимагаємо міста, де сторічні дерева не вирубують, а історичні будинки не зносять.
Із факелами на ковші заблокованого екскаватора, який став символом протесту. Так активісти оголосили про початок акції, що об'єднала безпрецедентну кількість громадських організацій столиці. 46 організацій станом на зараз входять, і це число постійно зростає. І це абсолютно різні організації. Від урбаністів до екологів, до активістів, які виступають за мобільність міста, транспортники, охорона культурної спадщини, антикорупційні ініціативи. Тобто усе живе і чесне, що в місті було, вдалося об'єднати для спільної боротьби. Багаторічна боротьба киян проти знищення культурної спадщини столиці зазвичай була безуспішною. Втім, нині, коли під знамена захисту Києва зібралися понад півсотні потужних громадських організацій, сподіваються, що владі буде складно ігнорувати їхні вимоги. 5 вимог полягають в написанні повністю нового генерального плану, не генерального плану забудовників, а генерального плану розвитку міста. Це реформа транспорту і мобільності, це покращення екології в місті Києві, це захист культурної спадщини. Першою перемогою об'єднаної громади став порятунок будівлі «Квіти України». Активістам вдалося буквально голіруч зупинити демонтажну техніку, яка почала руйнувати унікальну споруду. Зрештою, протестувальники домоглися присвоєння «Квітам України» статусу архітектурної пам'ятки. Ми вважаємо, що будівля «Квіти України» стане відправною точкою для маршу і таким каталізатором для подальших позитивних, надіюсь, рухів. Нині в столиці десятки культурних та природних об'єктів, які намагаються знищити заради будівлі нових ЖК та ТРЦ. Далі в цьому місті стає жити некомфортно, небезпечно, і місто перетворюється на плацдарм для забудовників, а не для людей. Марш за Київ відбудеться в столиці 2 жовтня. Ольга Клюєва, Сергій М'ясоєдов, новини телеканал «Інтер». Одна людина загинула під час вибуху на військовому заводі у польському місті Скаржисько-Каменна. Деталі інциденту не розголошують. Відомо, що здетонувало в коридорі під час транспортування вибухової речовини. Це вже другий смертельний випадок на цьому підприємстві. У квітні рвонуло в будівлі, де виробляли вибухівку. Тоді травмувалася 48-річна жінка. Вона померла в лікарні за 3 місяці після інциденту. Новий тропічний циклон прямує до США. Мінді, так назвали ураган, загрожує Флориді. Синоптики попереджають про ймовірні повені. Наразі швидкість вітру сягає 75 кілометрів за годину. Мінді став 13-м циклоном у сезоні атлантичних ураганів 2021. У кінці минулого місяця ураган Айда налетів на південь США. Стихія забрала життя 71 людини. Шматочок раю. Так, в одній з пекарень Будапешта назвали булочки, присвячені візиту Папи Римського до Угорщини. З чого роблять цей десерт і де саме його можна скуштувати, про це далі. Один за одним Карл загортає фігурні конвертики з тіста. Це його фірмовий десерт, спеціально створений на честь східноєвропейського вояжу Папи Римського. У начинці висушені фрукти, згадка про які міститься в Біблії. А саме інжир, сливи, фініки, абрикоси, а також цедра апельсина та смажений мигдаль. Приготував цукровий сироп із корицею та медом, потім додав нарізані кубиками сухофрукти. Ми експериментували з різними пропорціями, щоб що 5-10 секунд палітра змінювалася і можна було відчути різні смаки. Карл має пекарню в невеличкому містечку Дунахарасті, що на південь від Будапешта. Чоловік виграв національний конкурс випічки і тепер зможе подавати свої десерти на Євхаристійному конгресі. Це численні заходи, які протягом тижня проводять в Угорщині. Головна меса відбудеться цієї неділі в столиці на площі Героїв. Очолить богослужіння Папа Римський Франциск. Організатори очікують, що збереться до 100 тисяч вірян. Карл працює, не вимикаючи пічки. Виготовляємо від 300 штук на день. Минулого тижня встигли за добу спекти аж 600 булочок. Серед ласунів на шматочок раю неабиякий попит. Сподіваюся, цей десерт залишиться фаворитом і ми зможемо її готувати навіть після візиту папи. Наразі нам телефонують з різних парафій по всій країні. Ми надсилаємо їм свою випічку кур'єрами. Мріє пекар, щоб його творіння цими вихідними скуштує і сам папа. Марина Біленька, новини, телеканал «Інтер». І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.